Фестиваль водних видів спорту вже вдруге планують провести на Закарпатті 13-15 вересня. Локація – аквакомплекс «Європа» у селі Соломоново на Ужгородщині. Про програму заходу журналістам розповіли організатори фесту на прес-конференції. Ми зрозуміли, що є, скажімо, попит цих івентів, і є попит, скажімо, не лише на теренах України, а він є попит, скажімо, і в наших сусідів. І фактично тоді виникла ідея створити, скажімо, фестиваль водних видів, і ми виходимо, скажімо, за рамки спорту. У рамках фесту проведуть чемпіонат України із плавання категорії «Мастерс». Варто додати, право на проведення відкритих всеукраїнських змагань виборювали півроку, конкуруючи з Харковом, Полтавою, Черніговом та Львовом. Ми очікуємо близько 300 чоловік. Я думаю, що якщо ЗМІ і ми спортуємо добре, то їх буде набагато більше. Це буде дуже потужний фестиваль, дуже потужний чемпіонат України. І запросили сюди всіх суддів з України, і звісно, з допомогою і нашої підтримки, ми проведемо цей чемпіонат на високому рівні. Від 80 до сотні чоловік від 8 команд очікують для участі у Кубку Карпатського єврорегіону з водного поло серед ветеранів. Це все-таки любителі і ветерани. Те, які хочуть продовжити своє спортивне образування, своє спортивне удовольствие, вони участвують во всіх цих соревнованнях, по всім видам спорту, по всім. Це намного грандіозніше, ніж Олімпіада. Тому що людям дається шанс проявляти себе і своє удовольствие. І ще скажу, все це за собственний счет. Одним із потужних івентів фесту повинен стати семінар суддів, який проведуть під егідою Федерації плавання України. Вже зареєстровано півсотні заявок на участь у цьому заході. Тобто це дасть їм змогу отримати, по-перше, знання, а по-друге, отримати категорію суддів після проходження цього семінару. Тобто це теж дуже великий плюс в нашому фестивалі, так? І в нашому регіоні. Важливо то, що навчання суддів національної категорії, навчання суддів першої категорії, міжнародної категорії, воно буде проходити безпосередньо у нас в Ужгороді. Тут можемо говорити вже і про створення якихось навчальних центрів. От зараз нас в наших, так би сказати, таких перших кроках підтримує Федерація плавання України. Надалі, я думаю, що цей напрямок ми так само будемо розвивати. Мета фесту – популяризувати здоровий спосіб життя, водні види спорту, зміцнення добросусідських відносин з країнами Карпатського єврорегіону, промоція спортивно-туристичних можливостей Закарпаття. Ми вважаємо, що цей фестиваль може бути певною запорукою для початку такого масового спортивного туризму у місті Ужгород. Також дуже важливо те зазначити, що ці спортивні заходи, вони відбуваються поза межами високого туристичного сезону. Тим самим ми підтримуємо туризм в Ужгороді тим, що є певне заповнення готелів не лише в Ужгороді, а також в Ужгородському районі. Родзинкою фесту стануть зірки світового спорту. Серед них обличчя заходу чемпіон та рекордсмен світу з плавання Михайло Романчук, який проведе майстер-клас. Також чемпіон світу Денис Силантів та віцепрезидент ЛЕН і президент Федерації плавання України Андрій Власков та інші. Організатори кажуть, фестиваль перспективний. На третій фест уже надходять заявки від інфраструктурних компаній, які не встигли взяти участь цього року.